Добрий вечір! Ми раді вітати вас в серці Арабатської стрілки в селі Щасливцеве. А більше того, дуже радіємо тому, що ми сьогодні зібралися в цьому чудовому парку з такої великої нагоди. А саме зі святом Днем Конституції України. Чверть століття тому, саме в цей день в будівлі Верховної Ради був прийнятий дуже важливий символ для тоді ще дуже юної п'ятирічної незалежної України, а саме Конституцію України. І сьогодні скільки поправок до неї не вносили, але вона є і буде символом для кожного з нас. Тож, від щирого серця вітаю кожного з вас і всю нашу країну, всіх мешканців нашої величезної держави та дуже юної генічеської громади із таким великим святом. Я бажаю вам міцного здоров'я. Головне, щоб ніхто з вас ніколи не хворів і всі ми жили разом у такій величезній, добрій злагоді. А сьогодні на цій сцені спеціально для вас виступатимуть колективи народної творчості з міста Генічеська, це в нас ансамбль «Вишиванка», це солісти села Щасливцева та Генічеська гірка і юні та великі вихованці Щасливцевського сільського будинку культури. Тож, ваші бурхливі оплески, а на цю сцену ми запрошуємо самих юних наших зірочок. Будь ласка, зустрічаємо! Наших юних барабанщиків бурхливими оплесками.
ансамбль «Флеш». А зараз зустрічаємо Мурзаєва Мавіле із піснею «Мамина сорочка». Shiny.
сорочечку білу-білу, я тобі сорочечку серцю милу. Будеш її зламочку задягати, буде тобі серденько зігрівати. А сорочка мамина біла-біла, а сорочка мамина серцю мила. А сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Я її до серденька пригортаю. А зараз зустрічаємо танцювальний ансамбль. Піднімайтеся. Танцювальний ансамбль «Калейдоскоп» із танцем «Черевички». А зараз зустрічаємо ансамбль «Вишиванка». Доброго вечора, дорогі наші шановні друзі! Вокальний ансамбль «Вишиванка» від усієї душі, від щирого серця вітає вас усіх з Днем Конституції. Бажаємо нам усім процвітання, миру, а особисто кожному з вас бажаємо хронічного щастя, гіпертонічної зарплати і шаленого кохання на все життя. Yeah.
неволі, а закохана одна. Чи то жар чаклунки долі, чи то винна я сама. Ради своєї слави, щоб ми жили як.
щасливим сьогоденні і дякували Богу за це благословення. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми ж з вами українці, більше нема таких. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми ж з вами українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця, ще й опака танцюй, щастя нам, українцям, доленько подаруй, щастя нам, українцям, доленько подаруй. Ну, шановні гості, не треба вигукувати, вони ще будуть виходити. А зараз бурхливими оплесками вітаємо Лукашук Майє.
а зараз, як і просили, на біс ансамбль «Вишиванка».
долині квіти. Thank you.
А зараз на цю сцену вийдуть дві кумушки-куми з клубу «Генічська гірка». Зустрічаємо театр «Мініатюр» на мисто. Чи що, а? Кума, Бог з вами, що ж ви мене так лякаєте? Що ви в будній день попід хатами плентитесь? Нема чим зайнятися, чи що? Та я зроду нікуди без діла не ходила, отак. А, без діла вона не ходила, ага. Як по ділу прийшли, то кажіть. А то мені нема часу з вами, бо мені стирати треба, прибирати і прасувати. Мені нема часу з вами говорити. Все, обідалася на вас, не прийду більше. Ой, велике цяця. Думаєш? Ні, кума, мені цікаво, що ви приходили. Оце кума цілу ніч не спала, і таке мені надумалось. А якщо ми з вами, так, хоча б на один тиждень поміняємо своїми чоловіками, а? Як я придумала, а? Я? Так. З вами? Так. Своїм чоловіком? Ага. Тьфу, щоб ти 100 років була така молода і красива, ага. От тобі я не мого чоловіка бачила. Все, більше не прийду, не прийду. Ні, ну кума, мені цікаво, ви ж по ділу, напевно, приходили. Кума, оце лежала вночі і думала, як мені набрати той борщ, сало, вареники. А хочеться чогось солоденького, чи пряночки якогось, чи конфетки. А яка розумна жінка. Знаєте, кума, що подумала? А давайте поміняємося з вами чоловіками. А чого ж це? Ваш чоловік краще за мого. Та мій чоловік, та такий галантний, та такий вихований, та так красиво подає мені ручку, як я вилажу з погреба з повним лантухом картоплі, то треба подивитися. А мій чоловік, кума, вразливий, як мімоза. Та ви що? Оце стаю і якось рубаю дрова, ага. Та так рубаю, що в мене шкура на спині завертається. Так. А він тепер все собі під сараєм і голоси собі, голоси, що ми ж приходиться таку важку роботу робити, бач? Ой, не кажіть, кума, рубаю дрова. Мій приходить, каже, що ти рубаєш? Я кажу, рубаю, а що ж мені робити? Рубай, рубай, бо як мене не стане, хто ж тобі помагати буде? Кума, а мій чоловік сказав, що я несмачно готую, а? Ой, кума, ви що не знаєте, що робити? А ви не пробували його кормити, а двічі на тиждень? Та йому свинячі помиї будуть смачніші, ніж ресторанна їжа, я вам кажу. Ой, кума, одного разу не думала я пиріжків посмажити. Ага. А олію в мене закінчилось. Так. Посилаю свого чоловіка до магазину, дала гроші на півлітра олії. Так. Ну так і півлітра приніс, а на олію грошей не вистачило. А, це ж падлюка. А мій нещодавно теж напився. Прийшов до хати і кричить, дружино, дружино, зупини хату, бо я не можу в двері попасти. Гадина така. Кума, ну чого ж це? Як чужий чоловік нап'ється. Та такий вже веселун, та такий кумедний. Ой, не кажіть. А свій гад як нап'ється, так свиня свинею, а? Ой, не кажіть, кума, ой, не кажіть. А мій нещодавно захворів. Угу. Лежить такий, температура 37,1. І каже таким жалібним голосочком. Дружинонько, а звари мені вареничків, а не вари 40, як завжди, а звари 39, але таких, величеньких, знаєте. І що це все? От з'їв? Як... Та з'їж, звісно, що ви мого чоловіка не знаєте. А я вирішила зробити своєму сюрприз. А який, який? Кажіть. Їла красиву білизну, така пеньюар, взяла вірьовку в руки, така до нього підходжу. На, роби зі мною все, що хочеш. І що він зробив? Ага. А ну, давай, давай, давай. А він отако прив'язав мене до ліжка, сам поїхав на рибалку. Гадина така. Кума, як я свого чоловіка люблю і балую. Та ви що? Да. Як? Картопельку сварила, сама з'їла, а юшку йому? А молодець. Яйця зварила, сама з'їла. А юшку і шкурки йому? Бачите, як я його люблю і балую? А як я свого люблю і балую?
пішла до магазину, купила йому такий костюм, трійку, такі трусівля в горошок красив. Носок правий і лівий. Да, бачите, як я його люблю, Івану? Кума-тума, а я сказала що своєму чоловіку, що я оце так прати, як ви, більше не буду. І що? 3 дні його не було. І що? А потім приніс мені пральну машинку. А ти диви, яка цяця. А потім я йому кажу, що посуд мити руками теж більше не буду. І що? Ну, знов 3 дні його не було. А потім приніс мені посудомийну машинку. А ти диви, які я отак, як коматоша, пішла до свого і кажу, що я отак от брати не буду. 3 дні його не бачила. А на 4-й так одне око почало бачити, так синяк почав сходити. А я ж, кума, знов сьогодні не спала. Чого? Моєму чоловіку сон приснився. Який? Що він знов женився. І що? Та знов на мені. Отже ж, заразюка. Кума, от дивіться мені в очі і кажіть, як ваш чоловік заробляє? Ой, який великий секрет. Вчора напився п'яний, так скалкою заробив. А сьогодні п'яний прийде, та я і сковорідки не пожалкую. Ой, ти подивись. Кумасю, та нащо нам міняти шило на мило? Як сонця води не напиться, то з чужим чоловіком не нажиться. Шановні жіночки, не любіть чужого, гріх на душу не беріть. Бережіть свого!
кличеш, я прийду, ти попросиш, я не дам, скажу тобі, нарви сам. Будуть пчоли роблять мід, поламали хлопці плід, притоптали всю траву, ой, весело я живу. Петро забив кабанця, на моло муки Тарас, а Микола козу пас, вдягну новий кожушок, запояшу поясок, сую модні чобітки і гайда на мужики. Прямо в ліс, я за нею там Петро, зранку аж прийшли в село, гонять поля череду, на гулянку я йду, баби судять, я сміюсь і нікого не боюсь. Зранку на межу, сонце світить, я лежу, вже з похмілля мій сусід заглядає через пліт, загоряйте литочки, заглядайте, мужички, я як ягідка в соку, лежу собі на боку. Чорний.
буде спати, не варила нічого, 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 не боїться нікого, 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 не варила нічого, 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 не боїться нікого, нікого, нікого. А зараз зустрічайте учасники народного ансамблю барабанщиків. Бурхливі, бурхливі оплески. Ансамбль барабанщиків «Атеш».
Учасники народного ансамблю барабанщиків «Атеш». А зараз зустрічаємо вже зовсім оновлену вишиваночку.
Вітаємо на цій сцені Лукашук Має із піснею «Лови момент». Це наше місце, це наше.
наше місце, це наше небо, де вже здогадалися, це в нас вже був фінал. Прекрасна фінальна пісня «Лови момент» для того, щоб нагадати кожному про те, що кожен момент треба зловити, зберегти і передати нашим нащадкам. Так, як і ми сьогодні стоїмо на порозі вже наступної чверті від народження нашої Конституції. Що ж, з Днем Конституції України! Вітають вас наші артисти, ансамбль «Вишиванка», театр «Мініатюр Намисто», дует «Нові», солістка Лукашук Має, ті, хто були на сцені, Мурзаєва Мавіле, також ансамбль барабанщиків, а теж сьогодні це був, на жаль, всього ж таки дует. Також хореографічний ансамбль «Калейдоскоп» і ансамбль барабанщиків «Флеш». Маленькі нащадки наступного складу народного ансамблю барабанщиків. Отже, ваші оплески для цих артистів і від нас оплески вам у вдячність. Ще раз вас вітаємо зі святом. Всього вам найкращого, не хворіти і гарного вам відпочинку! Yeah!